Станом на 16 годину рух на ділянці автоприходи ускладнено. На місці працює поліція. Водії вантажівки та трамваю від коментарів відмовляються. На момент зіткнення в салоні електротранспорту знаходилось 4 пасажири. Травм в результаті ДТП ніхто не зазнав, говорить командир взводу поліції Заводського району Ігор Касьяненко. ДТП сталося о 14:30. Водій цистерни рухався по вулиці Кузнечній напрямку Маломарської вулиці. У попутному русі також рухався з ним трамвай, не пропустив водій фури трамвай, котрий рухався також у напрямок вулиці Маломарської. Повертаючи ліворуч, водій, з його слів, дав перевагу в русі транспортному засобу, який рухався назустріч, повертаючи ліворуч, не побачив трамвай та допустив зіткнення. Ну, як ви бачите, трамвай наклонився та може впасти. Ведеться регулювання дорожнього руху, всі служби оповістили. Зараз у найкоротший термін оформлюється ДТП та чекаємо, поки прийдуть всі служби. Ревізор-інспектор відділу безпеки міського електротранспорту Володимир Кір'якіді говорить, як саме прибиратимуть трамвай з рейок. Ставити будемо краном, звичайно ж, адже трамвай зійшов з полотна. Спочатку треба його відтягнути від фури, інакше не вийде, адже там метал. Потім вже краном треба зачепити його і поставити на колію. Все буде залежати від поліції, як оформлять ДТП, як оформлять схему і зроблять відповідні заміри. Чи вплинуть наслідки аварії на звичний розклад руху трамваїв 11-го маршруту, сповіщатимуть на сайті підприємства. Каже, можливі пошкодження колій. Визвемо службу путі, вони зроблять заміри. Викличемо службу сполучення, вони також виконають заміри і перевірять стан колій. Це буде проведено обов'язково в цілях безпеки, адже цілком ймовірні обірвані розтяжки чи якісь розширення. Велосипедист Віктор Румин живе в районі, де сталося ДТП, обурений кількістю вантажівок в місті. Прибрати їх з міста взагалі, анулювати якось. Вони заважають людям жити. Дороги зламали, Кузнецьку зламали, вони всюди зламали, приберіть їх. Зробіть їм окрему дорогу, щоб вони їхали в порт, щоб вони їздили окремо. Вони всюди отак їздять, де тільки можна. На водія вантажівки складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні порушення. Санкція статті передбачає штраф 20 неоподаткованих мінімум доходів громадян або позбавлення права керувати транспортними засобами на строк від 6 місяців до 1 року. Покарання визначатиме суд. Катерина Максименко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.